Серед визначних пам'яток минулого, що зберігаються та експонуються в Чернігівському художньому музеї імені Григорія Галагана, привертає увагу досить рідкісний зразок виносної ікони кінця 17 століття із зображенням розп'яття Ісуса Христа та покрови Божої Матері. Пам'ятка, створена вірогідніше за все на чернігівських землях, має певні мистецькі особливості, характерні для інших чернігівських творів мистецтва доби, що відомо під назвою українського бароко. Ікона походить з церкви Святого Миколая села Нове Млини на Чернігівщині. Від 1980-х років зберігається в Чернігові. Обидва її сюжети є характерними для українського мистецтва часів Гетьманщини. Зображення розп'яття вирізняється дуже простою трифігурною композицією. В центрі бачимо Ісуса на хресті з предстоящим Іоанном Богословом та Богородицею. На дальньому плані – умовний архітектурний пейзаж. Подібні деталі іконописці запозичили з релігійного мистецтва країн Західної Європи. З огляду на це можна зробити висновок про досить високий професійний рівень автора твору. Але більше уваги привертає другий сюжет – покрова Божої Матері. І не тому, що є більш складним. Він був досить поширеним свого часу, особливо на лівобережній Україні. Але, на жаль, через різні об'єктивні причини у зразках іконопису 17-18 століть зберігся лише в поодиноких екземплярах. В основу іконографії таких ікон покладено епізод життя Андрія Юродивого, який за церковними переказами був свідком чуда у Влахернському храмі. А саме явлення Богородиці, яка покрила своїм омофором всіх присутніх під час служби. З часом визнавали за можливе зробити свідком цього чуда правлячу верству населення тієї країни, де створювались ікони. Сюжет покрови є, мабуть, одним з небагатьох, де художник свідомо поєднує зображення представників Царства Небесного та Царства Земного, а саме представників царського уряду, духовенства і українського козацтва. Козаків бачимо з оселедцями, вусами, національному одязі. Саме через них подібні ікони мають назву козацьких покров. Оскільки пам'ятка має поважний вік, біля 300 років, вона перебуває під постійним контролем як музейного реставратора, так і фахівців Національного науково-дослідного реставраційного центру України. Завдяки їх зусиллям твір має належний експозиційний вигляд, неодноразово експонується як в залах музеїв, так і за його межами, в інших музеях України, а також бере участь у закордонних виставкових проєктах. Маємо надію, що 21 століття буде сприятливим для збереження цієї музейної пам'ятки. Не один рік вона продовжує дивувати глядачів яскравою реалістичною мовою, повагою до своїх земних і небесних героїв, наштовхує на роздуми про матеріальне і духовне в сучасному житті. Ви теж можете долучитись до численних шанувальників цієї ікони завдяки запропонованій онлайн-презентації.